Я хочу подякувати усім в світі, хто з України. Хто з України? Ніф, 16, донатить з Британії. Мед та Мартін шлють нам вітання. Хто купує швидкі для сільських лікарів, відправляє мільйони, рятує сотні життів. Амбасадори United 24, друзі України. Шева, Кетрін, Лів, Мішель, Усик та Бер, голос пустель. 110 країн від бабусь до дітей. І головний джедай усіх хороших людей. May the force be with you. Хто з України? Джаред зі SpaceX і Скотт із NASA. Космос прийом. А ще Тімоті Снайдер зібрав понад мільйон. І ті, хто на ловця шахедів зібрали гуртом. Ті, хто робить бавовну разом з Вермейт. Хто хрестиком вишиває свободи слова, бо вона теж хендмейд. США, Канада, Німеччина, Франція. З Еквадору та Чилі донати привіт. З нами весь, просто весь об'єднаний світ. Летять пожертви в армію дронів, а ще від руки листи. Ті, хто нас рухає далі, та ті, хто будує важливі мости. Хто з України? Всі, хто допоміг пережити довгу, темну, холодну зиму. Мерка Парижа, ялинка в Нью-Йорку, опера Сідни та Колізей, а ще Ніагара та Брюссель. Хто створює перший флот морських дронів? Ніна з Швейцарії, Майкл з Австралії, Нафо Фелас та навіть Єнот. Тільки скажи, вони назбирають на ще один флот. Хто з України? Пітер із Данії донатить Юнайтед, ганяє тачки для армії. Мішель з Еквадору клеїть листівки «Stand with Ukraine», Огія з Японії пише українською «Добрий день». Доброго вечора з Україною. 10 тисяч людей, які купили мідь за перший день. Джон та Шейла, Джульєта, Камаль, ті, хто з нами їздить в шпиталь. Хто з Україною? Музиканти, письменники, режисери, історики, актори, актриси, зірки спорту, володарі Гремі, підприємці, астронавти, мисткині і всі, хто каже... Слава Україні! Ваші? United 24.